27 жовтня, 16:00, наша знімальна група навідується на ДВК номер 210-705 в 10-й школі. Під стінами навчального закладу кілька осіб, виявляється, це члени ДВК. З їхніх слів, дізнавшись, що сюди їде знімальна група, було прийнято рішення засідання комісії закрити, оскільки в нашій присутності працювати вони не бажають. Номер телефону голови ДВК, аби з'ясувати, в чому річ, надати відмовилися. Проте згодом з'ясовується, що він всередині з секретарем. А за кілька хвилин приїхали працівники поліції, виявляється, їх викликала секретар, аби заявити на позаштатного кореспондента М-студіо, буцімто у перешкоджанні її діяльності. Ви секретар? Позвонили нам, що якісь особи перешкоджають винести бюлетні вам? Ми представники медіа, хотіли бути присутні на засіданні комісії. Нам треба срочно здати всі бумаги в ТРК, на дільницю. А людина нам мішає і зібрати документи. У нас нету ніяких секретів, ми вже все здали, все. Но нам треба остальні там договори на членів комісії, щоб вони отримали зарплату. От таке різне. Людина нам мішає. А яким чином? Він тільки що був у нас на... Ми всіх людей там, ми мали підписати ці договори, що люди працювали. Стоїть, угрожає, зараз приїде. Угрожує? Те саме. Таке. Как будто ми щось куди кримінал проводить. Нас чекає в Ратуші, він не дає нам працювати. А чому ви не даєте їм поїхати? Бо хтось йому щось сказав, що ми хочемо. Ви не можете бути в комісії, може бути присутні. Та не можете ви бути присутні на комісії. Це вже... Якщо у вас все прозоро, якщо у вас все чесно... Слухайте, вибори закінчились вчора, подсчет бюлетеней був вчора, і ви могли бути вчора хоч півтори сутки, як і ми. Потрапивши на дільницю, ще раз запитуємо від секретаря, чи здали вони протоколи. Ми нічого не виправляли. Нічого? Ні. Тобто від вас прийняли все, що треба, да. ДВК, і проблем немає з дільницею? Да. У вас ложна інформація. Інформація в нас все ж таки була достовірною. Невдовзі протоколи ми все ж таки побачили. А ще за кілька годин члени ДВК прибули на засідання, аби їх підписати. Далі ще цікавіше. В ході засідання з'ясовується, що загублена значна частина документації і після кількох годин марних пошуків вирішують здавати все в ТВК, як є. Закрили засідання близько 21:00. І як нам стало відомо пізніше, в територіальній виборчій комісії було прийнято рішення про перерахунок з причини неможливості встановити факт волевиявлення виборців.